політична криза. Те, от про що зараз кажуть, і ну мені здається, що люди, які і наш ефір дивляться, і в принципі вони вже от зараз в них от дійсно виникає такий великий знак питання. Вибрали президента, далі проголосували за нову Верховну Раду, де є більшість також пропрезидентської партії, створили уряд. Мали почати працювати, пройшов, навіть рік не прийшов, і ми далі говоримо про політичну кризу. У нас далі є неможливість виконувати обіцянки, те, що наобіцяли людям, і нова Верховна Рада, тому що саме оця програма Кабінету міністрів, вона ж пишеться на основі програми президента і партії, яка перемогла, зокрема. Що це в ідеалі мало би так бути. Так є, тут написано в цій програмі, вона так пишеться. Але чому не виконується? Любомир Мельничук, Петро Адамик, реагуйте. Пояснюйте людям. Це насправді, мені здається, що відповідь на ваше питання розуміють вже абсолютно всі. А багато політиків дає вигляд, що не розуміє, що відбувається. Та в Україні, по суті, практично, за рідким винятком, не існує ніяких політичних партій. Всім керує олігархічний клан. У нас є два ворога. Зовнішній – це Російська Федерація, і внутрішній – це олігархічний клан, якому плювати на назви політичних партій, ідеологію і так далі. Він міряє запит суспільства. І кого суспільство хоче, він того і ліпить. Суспільство захотіло нових облич. Будь ласка, вам нові обличчя. Вон, якщо одне з них виступало. Представник партії Зеленського, член команди. Ну, зараз пробую там йому співчувати. У мене абсолютно немає жодного співчуття до колишнього прем'єр-міністра пана Зеленського. Це, от він говорив, до речі, про те, що там всюди є ставленики різних олігархічних кланів, питання, якого він був ставлений. Суть в тому, що не ті, хто нібито мали би приймати рішення, приймають рішення. В Україні керують олігархи, підкеровують, намагаються керувати російська агентура, а українцям всього-навсього видають якусь телевізійну картинку, де розписують ролі, ти в нас будеш прем'єр-міністром, причому вже рівень тих людей опустили, ну, нижче плінтуса, нас люди вже не пам'ятають навіть ні як звати, ні як прізвище тих прем'єр-міністрів. Скоро взагалі, я не знаю, програма, ну, ці програми можна написати «За все хороше проти всього поганого». Теж нормально буде. От давайте... Держава, розумієте, держава не є відображенням волі людей. Люди не відчувають свого зв'язку з цією державою. Держава, по суті, це машина, яка забирає в них податки, дерибанить між собою, вивозить на офшори, потім робить їм владу, яка би їм мала подобатися. Це замкнуте коло. Тому що забираючи податки на час пандемії, по суті, нічим і не допомагає. Ну, президент під час пандемії, рівень захворюваності зростає, сидить в барі, порушує карантин.